Харківська міліція оголосила війну угонщикам. Припинено діяльність двох груп та 11 зловмисників-одинаків. Усі вони спеціалізувалися на вітчизняних автівках. Загалом затримано 15 чоловік, на рахунку яких більше 30 угонів. Підозрюваних не цікавили дорогі іномарки. Вони обирали легку здобич – «Жигулі» класичних моделей. Дані автомобілі угонялись прямо із-під дому в ночне час суток, не оборудовані ніякими сигналізаціями, охоронними замками, знаходились не на стоянках. Потім дані автомобілі в умовах гаража розбирали, либо на запчасті розпродавали, либо через мережу інтернет продавали, либо обмінювали на більш низький автотранспорт. В одну з комбінацій поміняли на автомобіль ЗАЗ з доплатою, либо перепродавали дані автомобілі. Сліди зниклих автівок шукали і на авторинках міста. Щоб затримати стільки автовикрадачів, працівникам карного розшуку довелося провести кілька спрямованих рейдів із залученням співробітників ДАІ, патрульної служби та Беркуту. Щодобово проводилися нічні відпрацювання районів міста Харкова та області, де була зареєстрована найбільша кількість викрадень автомобілів. Алло, дружище, а ну пробивай мені ще одну, 5 останніх. Більшість підозрюваних – молоді чоловіки, раніше не засуджені. Тільки один мав проблеми із законом через скоєння схожих злочинів. Галина Шподерева, агентство телевидения «Новости».